точність, потужність та надійність. Саме так характеризують ось цю швейну машинку. Створив її німець Ісаак Зінгер. Свій винахід запатентував у 1851 році. Він ознайомився з тим, що вже є, от що його попередники винайшли, і вирішив вдосконалити. І він був першовідкривачем, він взагалі був геніальною людиною, тому що він перевів голку у вертикальну площину, встановив голку у вертикальній площині. Відповідно, тканина розташовувалася в горизонтальній площині. Винахід Ісаака Зінгера полегшив життя багатьом жінкам. Коштувала швейна машинка близько сотні доларів. Попри високу ціну на той час, за рік чоловік міг продати близько 20 тисяч таких. Історики припускають, що саме ця машинка була завезена на Поділля у 80-х роках 19-го століття. На Подібні працювала і хмельничанка Антоніна Мефодіївна. Ми з подружкою дешево шили з купленої тканини, шили собі плаття. Це було в Львівській області, в селі, село Гіче, як зараз пам'ятаю. І ми шили на машинці, котра називається «Зінгер». Машинка Човникова була закопана під час війни на городі. А потім викопали вони її, і от ми в 70-му році шили собі плаття. У музеї також зберігається подолка 1958 року. В ті роки така швейна машинка коштувала 50 карбованців. В родинах були такі швейні машинки. І є ще зараз і досі. Ними користуються досі. Дуже зручна швейна машинка, на ній можна багато всього нашити для своєї родини і на замовлення. От, і на цій швейній машинці можна не тільки шити, а ще й вишивати, і штопати. Антоніна Мефодіївна розповідає, швейна машинка не любить стояти без діла. За нею потрібно працювати і ретельно доглядати. Бачите, як вона добре йде і, напевно, добре шиє. Її тільки змастити от сюди, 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 там трошки масла. І шити на здоров'я наволочки, фартушки. Вишивати, признаюсь, ніколи не вишивала, рішельє не робила. Мені вистачало того, що я можу шити просту строчку. Сьогодні виповнюється 193 роки з того дня, як в 1829 році француз Бартолемі Тімоньє винайшов і запатентував першу швейну машинку. На думку істориків, це суттєво прискорило розвиток текстильної промисловості у світі. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський, новини міста.